Ефірні права телеканалу «Місто» на кількадесят хвилин перебирає в Орскламанія. Сьогодні знову говоримо про футбол, уболівальників та, звісно ж, улюблений клуб полтавських фанатів. В студії Артем Лобанов. Вечір добрий, панове. Банк «Фінанси та кредит» – партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». До побачення. Допоміг клієнту машину завести. Допомога – це по-українськи. Банк «Фінанси та кредит» – справжній український банк. Харківська драма, скажуть одні. Інші, на чому світ стоїть, лаятимуть футболістів Ворскли за другий тайм виїзної гри з «Металістом». І одні, і інші матимуть рацію, утім правда криється десь глибше. Гравці вже не згадують «Металіст» і продовжують, стиснувши зуби, працювати над собою, вдосконалювати майстерність і дивляться в найближче майбутнє, де обов'язково будуть нові ігри і яскраві перемоги. А гра на домашній арені «Металіста» – вже історія. Тридцять років тому нинішній наставник Ворскли Сергій Свистун дебютував у вищій лізі СРСР в якості футболіста саме в складі харківського «Металіста». Сьогодні Сергій Володимирович на чолі Ворскли і минулої суботи зі своєю командою протистояв клубу, якому віддав 5 років гравецької кар'єри. З перших хвилин матчу харків'яни дали воротареві Ворскли Долганському можливість продемонструвати свою майстерність. Харківський Вільян пробував повороти головою після навісу, але капітан діяв відмінно. Потім Соса проривався до воріт Ворскли і мав непоганий шанс відзначитися. На 32-й хвилині вже Крістальдо міг забивати. Аргентинець вискочив на побачення з воротарем, обіграв капітана Ворскли і з гострого кута пробив повз ворота. Ворскляни, витримавши тривалий натиск перших хвилин, самі почали розгортати атакувальні дії. Правда, перші атаки мали швидший характер розвідки, ніж претензії на зміну рахунку. Початок другого тайму видався досить нервовим, причому для обох команд. Підопічні Мирона Маркевича більше йшли вперед, утім полтавці добре діяли на контратаках. Чого вартий удар Безуса зі штрафного? До того ж, у біло-зелених з'явився додатковий шанс. Барвінко за підкат ззаду проти Далку отримав друге попередження, а разом з тим і вилучення з поля. Незважаючи на гру у меншості, «Металіст» повів у рахунку. Шев'єр бездоганно виконав штрафний і рахунок на 64-й хвилині став 1-0. Далі гірше. Команди почали грати в рівних складах. Марковський, отримавши другу жовту за дуже сумнівний фол проти Соси, достроково залишив поле. Грати залишалося 15 хвилин. За цей проміжок часу харків'яни, здавалося, заспокоїться, але змогли забити ще тричі. Не пробачив «Металіст» помилки Ворскли в центрі поля. В результаті Тайсон вибіг 1-1 з Долганським і надіслав м'яча в дальній кут. Хвилин за 5. Хав'єр наважився на дальній удар метрів з 30. Цей намір бразилець реалізував, мабуть, і сам подивувався. М'яч пірнув точно в дев'ятку воріт Долганського. Четвертий гол «Металіст» забив вже майже перед фінальним свистком. Господарі поля скористалися тим, що ворскляни захопилися атакою і провели свою. Марлос втік до воріт аж від центру поля, обіграв захисника, відправив м'яча у ворота по високій дузі. 4-0. Рахунок, який відверто важко було передбачити навіть по ходу самої гри. Сподіваємося, висновки вже зроблено. Зазираємо в турнірну таблицю прем'єр-ліги. Дещо незвична 13-та сходинка у Ворскли. Жодного сумніву, лише тимчасово. Тим більше щільність розташування основних опонентів полтавської команди вселяє надію на те, що незабаром ситуація поліпшиться. Чільне тріо – Донецький «Шахтар», Дніпро-Дніпропетровськ та Київське «Динамо». Після кубкового протистояння з Десною в Чернігові Ворскла вдома прийматиме від недавно принципового суперника команду екс-коуча ворсклян Миколи Павлова, який нині працює в Прозовському місті. Отож, буде цікаво, у цьому не сумніваємось. Ворскла! Чемпіони! Схоже, мало-помалу повертається до звичного ритму життя молодий нападник Олег Баранник. Про себе гравець нагадав ще в недавньому товариському поєдинку Ворскли проти Кременчуцького «Кременя», забивши 2 м'ячі. У Харкові, де Олег вийшов за дубль, теж змусив говорити про себе. Гості розпочали з активних дій. За рахунок довгих передач підопічні Володимира Прокопаненка виводили на ударні позиції своїх нападників. У Вовченка був непоганий шанс, та захисник став на заваді ударові. Через 2 хвилини нападнику вже ніхто не перешкоджав, але він пробив повз ворота. Молодь «Металіста» відповіла одразу і результативно. Зірковий аргентинець Бланко втік від усіх опікунів і відправив м'яча в сітку полтавських воріт. Рахунок відкрито.
Після голу харків'яни стали ще більше володіти ініціативою, проте вже хвилин за 10 полтавці знову нагадали про те, що пороху в порохівницях на цей поєдинок вдосталь. Активно діяв Шмигуль, якому трохи не вистачило точності, аби розписатися у воротах господарів. Металіст провів кілька атак вже ближче до кінця тайму. Одна з них цілком могла завершитися голом, та щастя було на боці полтавців. Другий тайм цілковито проходив під знаком Ворскли. Спочатку за фол у штрафному проти Марусича арбітер призначив 11-метровий штрафний удар. Баранник підійшов до позначки і спокійно поклав кулю в сітку. 1-1. Після цього почин форварда підтримав Лавренюк, класно граючи на виходах. А потім знову відзначається Баранник, на цей раз після розіграшу кутового. Олег виводить Ворсклу вперед. 1-2. Харків'яни відчайдушно намагалися відігратися. Найближчим до цього був Андрієвський, який зі штрафного пробив у поперечину. Полтавці змогли грамотно вибудувати оборону до фінального свистка і здобути вольову перемогу. Після 9 турів молодіжний склад Ворскли посідає 8-му сходинку турнірної таблиці, маючи в активі 13 очок. Підіб'ємо підсумки вікторини від фірмо-магазину Ворскли Fan and Play. Минулого разу ми задали вам три досить нескладних запитання. Скільки ігор у чемпіонаті на момент гри з Дніпром провів албанський захисник Ворскли Арменд Далку? Відповідь – 200 поєдинків. Хто був третім за ліком опонентом Ворскли в груповому раунді Ліги Європи УЄФА сезону 2011-2012? Бельгійський Стандарт із міста Л'єж. Третє, останнє запитання. Що за імена у вигляді тату носить на руках півзахисник Ворскли Олег Красноперов? Максим і Марина – імена дітей Олега. Ось такий симпатичний, а головне – корисний набір для походу на футбол виграв наш постійний глядач та палкий уболівальник Ворскли Юрій Доля. Вітаємо переможця, а вам бажаємо грати і перемагати з Ворскламанією та фаншопом Fan and Play. Ворскла – чемпіони! Хлопці із Ворскли Ю-19 кожним наступним поєдинком поліпшують якість своєї гри, додають майстерності та, зрештою, стають тією командою, яка умовно лише існувала перед стартом дебютної в історії першості такого формату. Юнацькій команді ФК Ворскла не вдалося повторити перемогу своїх старших товаришів з основи. У матчі з київським «Динамо» 19-річні підопічні Олександра Омельчука не втримали переможного рахунку. Перший гол на рідному стадіоні «Лтава» у ворота столичних гостей забив Шмигуль. Був і другий точний удар у сітку, але цього разу від динамівця Савченка. Потім і розійшлися. Рахунок 1-1. В Обухові пройшов матч першості команд Ю-19. Київський «Арсенал» приймав команду Олександра Мальчука. Цікаве та драматичне протистояння закінчилося аж надто з рідкісним для футболу рахунком 4-4. Та ще більш ексклюзивна річ – 4 м'ячі одного виконавця в одному матчі. Ексклюзивно в нашій програмі про свій перший в житті покер – Максим Шмигуль. Такое даже в детской школе, даже на область мы играли, такого не удавалось никогда. Да, игра складывалась не очень хорошо для нас. Пропустили сразу же на минуте пятой, наверное, или там в начале матча. Тренер сказал перед игрой, что надо первые 10 минут выдержать. Ну, через ошибки в обороне пропустили такой обидный мяч. Ну, потом быстро сравняли. Вроде игра наладилась, начали прессинговать, все получалось, вроде и моменты были, но потом опять обидная ошибка в обороне и еще один мяч. Самое интересное, перед игрой с Никитой Вовченко разговаривали, он говорит, сегодня 3 забью, а я ему говорю, ну я тогда 4 забью. Он так пошутил и говорит, да ну такого не бывает, ну, получилось так, что забил. Конечно, и партнеры, и тренера все настраивали, их желание было у всех, не только у меня, все хотели забить и принести победу команде. Ну, получилось так, что я забил. Удача, ну, я считаю, что удача все-таки была на моей стороне. Какова была реакция тренера сразу после того, как вы зашли в раздевалку? Ну, все поблагодарили, доктора, тренера, ребята, все сказали спасибо. Ну, немножко обидно было и мне, и ребятам за то, что, ну, не смогли одержать победу в матче. Все-таки моменты были, и играли мы намного лучше, чем наш соперник. Чемпіони!
Відділ менеджменту футбольного клубу «Ворскла» ніколи не сидить, склавши руки. Фахівці постійно вигадують акції для вболівальників та щосили намагаються привернути увагу до свого бренду, в тому числі і через інші популярні торговельні мережі міста. Автомобіль вже давно перетворився на засіб пересування для кожного третього мешканця Полтави. Відтак, потреба у тому, аби час від часу поповнювати запаси пального, виникає. Серед автолюбителів чимало і вболівальників, підказали в ПП «Надєжда», і ворскляни одразу ж підхопили ідею. С начала этого года работаем с футбольным клубом «Ворскла». Вот поскольку компания «Надежда» и футболисты «Ворсклы» являются полтавчанами, вот мы решили посотрудничать. И специально ко дню города сделали такую акцию для наших клиентов. За заправку 25 литров заправляя, клиент получает билет на футбол, на ближайший матч с участием футбольного клуба «Ворскла». Окрім того, що спільна акція в рамках співробітництва автозаправок «Надєжда» з футбольним клубом «Ворскла» діятиме до Дня міста, згодом запевнили нас, на власників авто, які заправляють своїх залізних коней саме в мережі «Надєжда», чекає ще чимало приємних сюрпризів. Акція проводиться совместно з нашим партнером. Уже на сьогоднішній день ми з ними працюємо більше полугода. І акція проводиться слідуючим характером. Заправляємося на «Надєжді», отримуємо безплатний подарунок – білет на футбольный матч с Сидичевцем. Я думаю, если нас и наших партнеров эта акция удовлетворит в плане посещаемости и интереса «Надежды», мы, скажем, поможем им немножко еще развиваться, они помогут нам в плане посещаемости. Это будет стабильная акция на каждый матч футбольного клуба «Ворскла». Пальне найвищої якості на автозаправних станціях ПП «Надєжда». Яскравий та незабутній футбол від футбольного клубу «Ворскла». Фірмовий магазин футбольного клубу «Ворскла» «Fan & Play» повсякчас пропонує широкий вибір одягу і атрибутики. Колекція фаншопу постійно оновлюється, у тому числі враховуються і ваші побажання, вельмишановні уболівальники. Підготувати подарунок до дня народження, іменин чи просто купити все необхідне перед походом на стадіон – вирішити питання допоможе магазин фірмової атрибутики і символіки футбольного клубу «Ворскла» «Fan & Play». Розташування фаншопу зручніше і не вигадаєш у самісінькому центрі міста, зліва від центрального входу в стадіон, де проводить свої домашні матчі «Полтавська Ворскла». Відтепер вболівати за біло-зелених можна буквально з пелюшок. Як вам ось таке вбрання для вашого малюка? Загалом у «Fan & Play» близько 300 найменувань фірмової продукції, обрати серед якої інколи зовсім непросто через розмаїття барв і аксесуарів. Спортивне взуття для аматорів та професіоналів, футболки і тренувальні костюми, шарфи та фірмові сонцезахисні окуляри всесвітньо відомого бренду «Кангол» завжди у наявності. Асортимент постійно оновлюється. Відшумів чемпіонат Європи, та ви й зараз зможете купити собі на згадку щось із символікою 2012 або ж оригінальну ігрову футболку збірної України. Нова послуга від фаншопу. Придбавши футболку «Ворскли», можете, як то кажуть, не відходячи від каси, замовити будь-який напис на спині. Його виконують для вас за 10-15 хвилин. Магазин «Fan & Play» – територія біло-зеленого настрою. Щоденно з 10 до 18 години. Наостанок невеликий відеоматеріал про те, як проводять своє дозвілля працівники різних відділів при Полтавському футбольному клубі. Учора в Крутому Березі зійшлися колишні профі та аматори. Останнім, як мінімум, у бажанні не відмовиш. Вони кожного дня живуть футболом, дбають про нього і прагнуть до розвитку найголовнішої футбольної структури нашого регіону. Проте самі, незважаючи на свої теоретичні знання, на поле виходять вкрай рідко. Проте, аби зібратися гуртом і покопати кулястого у великому біло-зеленому колективі, говорили вже давно. І ось нарешті погода та настрій сприяли тому, аби помірятися силами, чи то просто отримати задоволення від улюбленої гри, незалежно від кількості забитих та пропущених м'ячів. Генеральний директор клубу Дмитро Яворський, до речі, встиг себе спробувати одразу в двох амплуа. Вправно відбивав м'ячі у рамці та в другому таймі відзначився голом у ворота тренерів «Ворскли». Я думаю, що такі мероприятия повинні проводитися регулярно, хоча б два рази в неділю, з учетом нашої загруженості на роботі, а ще більше возраста. Вот. А що стосується морального аспекту, то я думаю, що вони зближають людей, колектив.
Гра проходила у форматі двох таймів по 25 хвилин кожен. Варто відзначити і те, що опоненти були максимально коректними по відношенню один до одного, намагаючись не гнівати рефері зустрічі. Лікар Анжела, щоправда, одного разу таки долучилися до справи, коли невеликого пошкодження чоловічій боротьбі зазнав тренер Анатолій Момот. На щастя, із Анатолієм Юрійовичем уже все гаразд. Приз найактивнішого вболівальника отримав спортивний директор клубу Геннадій Слюсарів. Я вважаю, що це дуже важливе таке мероприятие для зближення колектива і взагалі, щоб цей вид спорту, раз ми футбольний клуб, значить, ми повинні об ньому не забувати і знаходити час для таких от ігор товариських, щоб підтримувати форму і завжди бути в тонусі. Більше десятка голів побувало як в одних, так і в протилежних воротах. Більш досвідчена команда тренерів, програвши перший тайм, своє наздогнала в другому і перемогла з різницею в 3 м'ячі. Чесно скажу, сьогодні було дуже складно, тому що ми так, вроді би, думали, такі там працівники клубу, магазину, але вони дуже прилично сьогодні виглядали. Так що ми перший тайм, навіть, скажу, проіграли, але зібралися, вже була волевая победа, так що було дуже тяжело. Один аут і бросав на 40 метрів, так що було... Сбросили, как бывало, как на играх устал. Ну, я думаю, очень мероприятие. Нам, думаю, будем проводить. Даже был руководитель, и очень всем понравилось. Все только в восторге от игры. Весок подсбросили. Так что будем, я думаю, как минимум раз в неделю будем проводить такие мероприятия. Это повышает дружбу в коллективе. Такие неформальные взаимоотношения налаживает. Ну, це позитивне мероприятие. Єдине, хотілося б, щоб побольше, почаще було так. Зрештою, після гри, щасливі від такого дещо незвичного формату спілкування, всі задоволені поспішали кожен у своїх робочих справах. Кому черговий біло-зелений шарф продавати, а кому і підростаюче покоління навчати поняттю про штучний офсайд. У дощ та сніг, за гарно настрою та в моменти, коли хочеться висказати все, що ви думаєте про гру улюбленого клубу, ніколи, ніколи не зраджуйте йому. Вірте в 11 найкращих, які грають для вас. Біло-зелені – наші кольори.